ці люди. А на якій позвали постав, сиділа? Тобто у нас сиділа, потім пішли клієнти, наскільки я розумію, так? Ну, вони позвали її. А звідки у вас ці гроші? Ну, каса. Каса за це що? Це моя каса, за бані. Що вони світяться ці гроші? Бо я в цих хлопців брала гроші і здачі так їм давала. Вони мені брали три часа бані, так, коньяк, шоколадку. Так. Я не знаю, чим вони там займаються. Не знаю. Я ж вам казала, чим я займаюся. А що? Во-первых, вони їй предложили просто чисто віддохнути, посидіти. Так. Я ще здавала стопочки. Вона з ними сиділа за столом. Все. Тобто, те, що ви кажете, я більше ж не заходила. Це є, мене це є правда, привезли, так? Да, привезли дрова. Я собі пішла на дрова. Так, а гроші як тобі давали за що? Вже це сексуальні позиції. Ну, я зразу сказала, що гроші я повинна винести. Люди бачать, я її набрала, я їй тут возле бані дала гроші. І вона сказала, що залишилося 15 хвилин. Ми сиділи вначалі, просто в тій комнаті сиділи, пили. Вона каже, залишилося 15 хвилин. Він каже, ну так давай, каже, там на 100 гривень, він ще їй дав 20 гривень, щоб вона прилегла ще на час баню. За ці гроші надавали сексуальні послуги. Часа. Так, вони скільки брали? На 2 часа? 240. 3 часа. Їх затримали. Ти сидів, не сидів? Що? А, то це. Так. Дальше. Купила номиналом 200 гривень. Так.